На Херсонщині триває евакуація дітей з південних районів через викиди з заводу «Титан». Це профілактичні заходи. Малечу про всяк випадок везуть у санаторій Скадовська. Навчальний процес у школах призупинено. Для контролю забруднення повітря в області почала працювати пересувна лабораторія. Нині в санаторіях розміщено вже 528 дітей та дорослих. Як виїжджали цілі родини з Олександрівки, що у Каланчацькому районі, та як облаштувалися на відпочинку, розкажуть мої колеги. Від самого ранку дорослі із дітьми збираються під місцевою Олександрівською школою. Батьки не приховують, хвилюються за малечу. Кажуть, лишати дітей у селі нині небезпечно. Ми, звісно, довольні, що діти їдуть, що не будуть дихати цими вибросами. Вчора взагалі було туман, тут стояв непроходимий. Особливо тут в центрі, взагалі тут як наче дим йшов. Я думала, люди що то палять, а оказується, це все з титана. Особливо ми переживаємо за дітей. За нас вже якось кажуть, нам так. І глаза печуть, і особливо нос забитий. Нос забитий, прям дихати нема чим. Чим діти ото дихають з того титану, звісно, хай поїдуть, віддихнуть, свіжим повітрям подихають, хай наберуться сил. З Олександрівки на оздоровлення вирушили 36 учнів і 5 малюків із дитсадочка разом із мамами. Решта школярів, а це близько 70, лихо перечікуватимуть у родичів за межами області або ж вдома. 32 сім'ї, які забрали своїх дітей на самовивіз, ми так написали. Їх написали заяву, що вони до родичів, хто в Білу Церкву, хто в Полтаву, хто на Західну Україну. Усі дітки в нас на обліку. Є такі, що залишилися тут, їх небагато, але не забажали ніде їхати. Одні сказали, ми не хочемо. Такі є у нас дітки домосіди, так сказати. Не хочуть нікуди. Хоч пропонувалося, звичайно, всім. До Скадовська дітей доправили шкільними автобусами у супроводі поліції. В санаторії, де їх розмістили, умови хороші. 3-разове харчування та, найголовніше, медичний супровід. Бо ж забрудник херсонського повітря і досі невідомий, кажуть лікарі. Ми забезпечуємо цілодобовий нагляд і лікарями, і середнім медичним персоналом. У нас зараз є в наявності всі необхідні запаси по медикаментам, по сорбентам, і всі лікарі отримали інструктаж. Поки що, кажуть, в обласному управлінні охорони здоров'я, ситуація занепокоєння не викликає. За дітьми пильно стежать, але це здебільшого перестороги лікарів. 5 поступивших дітей із Каланчацького району і 1 з Чаплинки знаходяться в дитячій обласній лікарні. У 2 виявлено ознаки, які можуть бути викликані чинником хімічного забруднення. Зразу кажу, для загрози для життя немає, проте вони всю медичну допомогу, лікування отримують за рахунок обласного бюджету, тобто за рахунок закладу, безкоштовно. Про це я прошу відразу, кошти є. Всі заклади охорони здоров'я, в тому числі Скадовськ, мають необхідний запас медикаментів. Найближчим часом у санаторіях Скадовська очікують на дітей з Чаплинського району Херсонщини. Їдуть на материк і люди з забрудненої частини окупованого Криму, кажуть в представництві президента в Автономній Республіці. Що стосується громадян з Криму, незважаючи на те, що КПВВ, контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду Каланчак-Чаплинка тимчасово не працюють, але вони пропускають наших громадян з Криму, які звертаються за медичною допомогою і виходять з тимчасово окупованої території із-за ситуації, екологічної ситуації в Армянську. Біля 50. Вже виїхала через пункт пропуска Каланчак-Чаплинка. Ще одна багатодітна родина з Армянська звернулася напряму до представництва президента в Криму, аби відомство допомогло облаштуватися на материку. Перебратися мають найближчими днями. Реана Алієва, Заман, АТР.